Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 93 тисяч 390 осіб ліквідовано, танків 2937 одиниць, бойових броньованих машин 5912. артилерійських систем 1926. РСЗВ 395, засобів ППО 211, літаків 281. Гелікоптерів 264 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 4531 одиниця, кораблів та катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1603, крилатих ракет 592, спеціальної техніки 164. Дані уточнюються, разом переможемо. Наша сила в правді.